Вітаю з вами новини на телеканалі ЗЕТ. Далі коротко про головні події середи. У запорізькій школі з'явилася перша в Україні медіатека. Там є не тільки книжки, а й сучасна техніка та всі умови для учнів. Це стало можливим в рамках програми «Інклюзивна освіта». На відкриття сучасної бібліотеки завітала перша леді країни Марина Порошенко. Подробиці матеріалі Карини Рибачонок. У гімназії «Престиж» сьогодні свято. Учні та викладачі зібралися на відкриття медіатеки. На захід завітала і перша леді країни. Марина Порошенко вітає учнів, найсміливішим тисне руки. У сучасній бібліотеці є книжки, комп'ютери, принтер та ксерокс. Також створені зони для відпочинку дітей. Її обладнання почалося восени. Тепер медіатека працює. Дітям тут подобається. Нам подобається школа. Тому що вона красива. У цій гімназії навчаються і діти з особливими потребами. Таких учнів тут 5. В цьому році школа стала учасником проєкту з розвитку інклюзивної освіти. Всього у програмі участь беруть 19 запорізьких шкіл. Там теж з'являться такі медіатеки. Ця медіатека має типовий проєкт, який може на майбутнє може братися і використовуватися будь-якою школою України. І я впевнена, що вже в близькому майбутньому ми будемо мати багато таких бібліотек по всієї країні. Вчителі школи впевнені, з такою сучасною бібліотекою діти будуть вчитися ще краще, а готуватися до уроків стане цікавіше. Карина Рибачонок, Олег Сокольський, телеканал ЗЕТ. Також Марина Порошенко завітала до театру імені Магара. Перша леді країни привітала школярів з новорічними святами та передала дітям солодкі подарунки. Разом з дітлахами переглянула й виставу Пепі «Довга панчоха». Вірус лютує. В Запорізькій області перевищено гепідпоріг. За останній тиждень на грип та ГРВІ захворіло більше 20 тисяч людей. Також значно зросла кількість госпіталізованих. Найбільше хворіють діти. В Запоріжжі гепідпоріг перевищено на 105%. Примхи погоди. Найближчими днями в Запоріжжі очікуються 10-градусні морози. За словами синоптиків, така температура протримається до кінця тижня. Також прогнозують ожеледицю і невеликий вітер. Без паніки, відділення, банкомати та сервіси Приватбанку працюють. Про це повідомили прес-служби фінустанови. Зазначили, всі власники карток отримують готівку, служба інкасації поповнює банкомати. Втім, зняти гроші можна не усюди. Роботу банку в повному обсязі відновлять після того, як почне працювати нове правління установи. З турботою про довкілля на Запорізькому заводі планують розпочати будівництво нового цеху. Кажуть, це покращить якість виробництва та поліпшить екологічну ситуацію в місті. Проект сучасного комплексу представили громадськості. Чим він вигідний для міста, дізнавалась Катерина Лук'янець. Проект будівництва нового цеху «Запоріжсталі» обговорюватимуть з громадськістю у будинку культури металургів. На круглий стіл тут зібралися десятки людей. Приїхали експерти з Америки та Німеччини. Захід розпочинається з презентації нового конвертерного цеху. Металурги кажуть, це дозволить підприємству повністю відмовитись від мартенівського виробництва. У нас залишився найважливіший і найбільший проект – це будівництво кислородно-конвертерного цеху. Того проекту, который, собственно говоря, позволит поставить точку, важную точку в экологической модернизации комбината «Запорожсталь» и привести комбинат в соответствие уже окончательно со всеми европейскими стандартами. Після презентації експерти та громадськість переходять до обговорення. Кажуть, реалізація проєкту дозволить зменшити об'єм шкідливих викидів. Головне – чітко розробити програму утилізації відходів, наголошують екологи. Ми також торкнулися багатьох проєктних рішень, зокрема обладнання, технології, поводження з відходами. Ми будемо наполягати на тому, щоб до проведення громадських слухань, які потрібні для законодавчого врегулювання подальших дій «Запоріжсталі», ці пропозиції були враховані. Свою думку висловили і американські фахівці. Сподіваються, модернізація та впровадження нових технологій позначиться і на якості українського металу.
Самые современные заводы, расположенные по всему миру, были оборудованы этими системами и технологиями. И когда мы реализуем данную систему, мы сможем добиться самых лучших результатов. Представники «Запоріжсталі» кажуть, відкриття конвертерного цеху на комбінаті позначиться і на економіці міста. З'явиться ще як мінімум 10 тисяч нових робочих місць. Катерина Лук'янець, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Час підбивати підсумки. Голова Заводського району Андрій Бая відзвітував запоріжцям про виконану роботу за рік. Розповів, найбільша увага приділялася ремонту будинків, ліфтів та доріг. Також у районі ліквідували чимало стихійних звалищ, встановлювали лавочки, смітники та ліхтарі. Обладнано 30 дитячих та спортивних майданчиків. В наступному році в районі планують реалізувати більш масштабні проекти. Зробити дитячий садик под Порожнем. Очень бы хотелось сделать спортивно-оздоровительный комплекс на Запорожье Левом. С учетом того, что мы приросли еще одним дворцом культуры, заняться его ремонтом, потому что это центр нашего района, заняться благоустройством парковой зоны, да, скажу так, 27 миллионов стоит проект. Головний атрибут Нового року в Запоріжжі повним ходом йде продаж новорічних ялинок. Придбати зелену красоню можна в усіх районах міста. Працюють ялинкові базари. Зараз ціна на дерево в середньому складає від 150 до 1000 гривень. Продавці кажуть, ближче до свят ялинки подорожчують. Мінімальна ціна складатиме 300 гривень. Теплий ярмарок, акція під такою назвою, проходитиме цими вихідними у Запоріжжі. В програмі дитячі танці, пісні, читання віршів, також будуть майстер-класи. Взяти участь у них може кожен охочий. Ціна входу – 30 гривень. Частина грошей піде на благодійність. Здесь можно будет с ребенком поучаствовать в интересных мастер-классах, что-то съесть, наполниться атмосферой праздника, позитива, набраться настроения какого-то и, конечно, купить подарки. Гостинці для військових. До новорічних свят запорізькі волонтери готують подарунки воїнам АТО. Нещодавно відвідали воїнів 93-ї бригади. Привезли захисникам смаколики, теплі речі та обереги зі Святим Миколаєм. Також активісти завітали до школи у селі Кримське. Передали учням вітання та подарунки від школярів Запоріжжя. Новорічний подарунок. На площі фестивальній юні запоріжці організували концерт, підготували багато творчих номерів. Розважали жителів міста і казкові персонажі танцями та хороводами. Виступи юних акторів бачила і Євгенія Вертій. На сцені вихованці 23-ї школи естетичного виховання. Діти підготували творчий номер «Морозний день». Учасники діляться, готувались до концерту майже два тижні. Хотіли подарувати жителям міста гарний настрій. Ми цим хотіли передати, що хоч незважаючи на те, що морозний день, все одно можна веселитися, грати сніжки і все остальное. Розважали гостей і казкові персонажі. Водили з дітьми хороводи та танцювали. Виступ запоріжцям сподобався. Дуже подобалось. Багато животних різноцвітних. Побігали, поігрались, багато конкурсів дитячих. Ну, так що все подобалось. Концерт «Моя новорічна мрія» проходив в рамках святкового фестивалю. Захід тривав майже півтори години. На сцені виступили вихованці шкіл із різних районів області. Запоріжці підтанцьовували та аплодували кожному. Євгенія Вертій, Віталій Швець, телеканал «Зет». Новий рік – час для радості та мрій, в цьому впевнені у музичній школі номер 8. Влаштували для учнів та їх батьків святковий концерт. Діти показали свої досягнення і з юними музикантами спілкувалися наші журналісти. Радісні посмішки, музика та новорічна атмосфера. Так у музичній школі номер 8 підбивають підсумки року. Для гостей підготували концерт. Працівники школи кажуть, такий захід проводять щороку. Обычно на новогодний концерт у нас очень много желающих выступить. Инициатива обычно исходит от детей. Они говорят, я на Новый год, я хочу выступить, одеть красивый карнавальный костюм, вот, и выступить на родной сцене.
На свято до дітей завітали Дід Мороз зі Снігуренькою. Вони розважали присутніх конкурсами. Юним музикантам подарували подарунки. Учні залишились задоволені святом. Кажуть, вчитись у школі їм дуже подобається. Много очень научилась. Мама с папой спрашивают иногда, что это такое, как это, откуда ты это все знаешь. Я говорю, это из музыкальной школы, все это я научилась. Вони говорять, що я не зря пішла в музикальну школу. Окрім музики, вихованці школи також займаються малюванням. Їх роботи беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Я навчилася натюрморти рисувати. До цього я зовсім навіть не представляла, як воно робиться. В общем, я рисувала недавно роботу м'яким углем і сепією там різними мілками, можна сказати. В адміністрації закладу пишаються своїми вихованцями та роблять усе для комфортного навчання дітей. Допомагає в цьому і міська влада. На розвиток школи із бюджету виділили 2 мільйони гривень. Завдяки цьому закупили нові музичні інструменти та відремонтували приміщення. Все здание отремонтировано, может где-то есть еще недоработки, но это в процессе. Сегодня дети могут заниматься уже в отремонтированной такой красивой школе. В наступному році сподіваються привести до ладу фасад школи, декорувати стіни, а учні обіцяють і надалі радувати викладачів та батьків своїми досягненнями. Леонід Остапенко, Мар'яна Серепій, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Літо посеред зими, незважаючи на холодну погоду, в Запорізькому ботанічному саду квітнуть герані, хризантеми та орхідеї. Багато плодів принесли цитрусові. Побувала там і Анна Кулькова. Це зимовий сад. Тут зараз квітне багато рослин. Ось це стреліція королевська. Ця вічно-зелена рослина походить з Південної Африки та Мадагаскару. Виростити її вдома на підвіконні непросто, кажуть дендрологи, адже стреліція зростає у висоту до 10 метрів. Ростіння велике, тому в кімнатах дуже рідко тримають. Це ростіння взагалі названо в честь королеви Англії ще в 19 веці. І воно настільки красиве, похоже на райську птицю. Тому второе название дійсно райська птиця. А ось це теплиця субтропічних плодових рослин. Тут напередодні новорічних свят збирають багатий врожай: мандаринів, лимонів, апельсинів, хурми та інжиру. Це така от у них хороша традиція у цих рослин. Вони цвітуть десь у нас в марті-апрелі місяці, і созрівання плодів длиться десь до ноября-декабря місяця кожен рік. Для цитрусових це, в общем-то, норма. Також у ботанічному саду зараз квітнуть кактуси. Вони потребують більш сухого повітря, ніж інші рослини. Доводиться постійно підтримувати високу температуру. Адже більшість кактусів походить зі спекотної та засушливої Мексики. У нас тут ще останні цвіточки залишились на примітивному роду кактусів. Можна побачити розовенькі цвіточки, небольші. Цвіте воно в основному весною і осінню, зараз ще є ті цвіточки, які залишились. Також в теплицях квітнуть герані, хризантеми та гібіскуси. Працівники ботсаду кажуть, за сприятливої погоди весною радуватимуть яскравими фарбами всі рослини. Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Це були всі новини середи. З вами була Дарія Сімутіна і телеканал Z. А зараз до новин спорту. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю. У Києві фінішував чемпіонат України зі стрибків у воду. Останній день приніс запорізьким спортсменам ще 4 медалі. У змаганнях на 10-метровій вишці серед чоловіків весь п'єдестал зайняли наші земляки. Чемпіоном став Максим Долгов, на другому місці – Євген Науменко. І замкнув трійку призерів – Олег Сербін. В синхронних стрибках з 3-метрового трампліну Віолета Сверчкова в парі з луганчанкою Вікторією Яновською здобули золоті нагороди. У загальному заліку запорізька збірна зайняла 2-е місце. У спортивному манежі «Запоріжсталь» відбувся відкритий кубок області з легкої атлетики. Скласти конкуренцію нашим спортсменам завітали атлети з Києва, Львова, Полтави, Херсону та Волині. Деталі та результати протистоянь ви дізнаєтесь у сюжеті Микити Карпія. Підбити підсумки сезону. Таку мету озвучив головний суддя турніру Володимир Самоленко. Змагання включали штовхання ядра, стрибки у довжину та бігові дисципліни. Участь взяли спортсмени найрізноманітнішого віку.
Серед них були майстри спорту. Наприклад, дніпрянка Ганна Пічко – чемпіонка з бігу на 2000 метрів з перешкодами. Цього разу перемогла у дистанції на 2 кілометри. Дуже жаль, що конкуренції серед дівчинок не було. Вот, поэтому мне пришлось бороться большую часть дистанции самостоятельно, сама с собой. Но результатом я и мой тренер довольны. Со мной бежала еще одна девочка. Она является членом сборной команды Украины среди спортсменов с нарушениями слуха. Вот. Больше, к сожалению, девочек не было. Запоріжанка Аліна Кішкіна у забігу на 200 метрів фінішувала за результатом 28-7. На рахунку дівчини декілька грамот. Деякі з них здобула поза рідним містом. Найближчим часом готуватиметься до чемпіонату України, який відбудеться у Луцьку. Я займаюся легкою атлетикою, і мені це подобається робити. І я планую завжди улучшати свої результати, попадати на чемпіонати області, України і теж там улучшати свої результати. Не менш яскравим був виступ Єлизавети Бабій. Вихованка школи «Металург» цілий рік не займалася спортом через травму. Повернення ознаменувалося доволі вдалим результатом у стрибках в довжину. З результатом у 5.36 дівчина посіла друге місце. І сьогодні приклад неповного розбігу з махи в ноги, і тому результат далеко не удовлетворительний, але як для тренувального процесу доволі таки нормальний, скажімо так. Так що у нас завжди є к чому стремитися. Два роки тому Єлизавета перемогла на юнацьких Олімпійських іграх, що пройшли у Китаї. Найближчим часом бажає відновити колишню форму. Зайняла перше місце, взяла золото з результатом 6 метрів 26 сантиметрів. Це результат майстра спорту. Вот. Надіюсь повернутися зимою к цьому результату, хоча, ну, а літом вже, звісно ж, улучшити його, як мінімум на 6,50. Переможницею ж у стрибках довжину стала Аліна Шух з Київської області. Забіг на 60 метрів виграли запоріжці Ольга Борисенко серед жінок та Роман Кравцов серед чоловіків. В бігу з бар'єрами кращим став ще один наш земляк – Артур Суйонов. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». В чемпіонаті Запоріжжя з футзалу пройшли матчі 7-го туру. На цій стадії в змаганнях з'явився одноосібний лідер. Арпій не без боротьби переміг «Євростандарт» 2-1. В першому таймі лідер володів беззаперечною перевагою. Вона втілилася у забитий м'яч на першій хвилині. Після удару Андрія Будіна на добуванні першим виявився Дмитро Харченко. Він став співавтором другого голу. Саме простріл Дмитра невдало перервав гравець Євростандарта Олександр Мамотенко. Відправив м'яч у власні ворота. В другому таймі гостям вдалося забити гол престижу. В кінці матчу обидві команди мали моменти для взяття воріт, але безрезультатно. Головний конкурент Арпі Аїк Еко втратив очки в поєдинку з Січ Юнайтед. Нічия 0-0. Після цього Арпі з 18 очками очолив турнірну таблицю чемпіонату. На 2 очки менше має Аїк Еко. В наступному турі ці колективи зіграють між собою. У Харкові пройшов всеукраїнський турнір з тхеквондо під назвою «Діти України». 7 нагород здобули запорізькі спортсмени. Чемпіоном став Ярослав Іржавський. Срібні медалі на рахунку Маркіроса Тарханяна, Діани Круш та Єгора Цапа. Ще 3 наших земляків посіли 3 місця. Усі вони представляють спортивний клуб «Мотор Січ». Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!